Поспішав до суду і потрапив у ДТП. Одеський активіст Дем'ян Ганов, машину якого нещодавно обстріляли, вилетів на зустрічну смугу, в'їхав у мікроавтобус та зачепив крило ще однієї машини. Аварія сталася на вулиці Бочарова. Активіст їхав на засідання суду в Доброславі, де обирали запобіжний захід чоловіку, який обстріляв машину Ганова. Очевидці говорять, що в ДТП винуватий саме активіст. На смузі, де слід повертати лише ліворуч, він поїхав прямо. В машині, яку ледь не зачепило, перебувала вагітна жінка. Обійшлося переляком. Унаслідок аварії ніхто не постраждав. Водночас стало відомо, що злочинцю, який стріляв в автомобіль Ганова, обрали запобіжний захід. Наступні 2 місяці він проведе у СІЗО.